Лот 214-51 – це жіночі кофти та жилетки бренду Кріві. Матеріал – поліестер котон та поліестер еластан. І ось така моделька зі світовідбиваючою полосочкою. Ось так виглядає. І такі модельки жилетки. У лоті буде 10 одиниць, вартість лоту 1540 гривень, собі вартість однієї одиниці 154 гривні, і розміри в лоті від S до L. Така моделька. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!